Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Что случилось у вас? Уже второй день температура очень высокая. Какая? 38,2 и 3. У агульнай карціні захворювання у яшчэ і насмарк, слезацёк, болі ў горле. Евгений Якимович азначае, спачатку, пакуль не было тэмпературы, нават пераблытала сімптомы з алергіяй. Болею я не часто. Обратилась вот сегодня только. Доктор назначил мне противовирусные препараты, жаропонижающие. Ну, от насморка уже симптоматическое лечение. Эпідсезон, каже ўрач агульнай практыкі Ганна Барнатович, прыкладна пачаўся напрыканцы студзеня. Часцей за ўсё скаргі, з якімі звяртаюцца пацыенты на прыём, амаль не змяняюцца. І вось тут галоўнае не губляць час і адразу ісці да доктара. В первую очередь это высокая температура, особенно если эта температура не сбивается привычными способами. Боль в горле, насморк, слезотечение, часто бывают жалобы на боли в мышцах, рези в глазах при взгляде на свет, выраженная слабость, усталость, сонливость. Зараз, кажуть спеціалісти, екватор епідсезона. Лідерами серед діагнозів фіксуються респіраторно-вірусні інфекції – парагрип, аденовірус і бокавірус. У середньому до врачів у області за тиждень звертаються до 5,5 тисяч чоловік. Каля 70% з них – діти. Пороговые уровни, то есть уровни заболеваемости, когда мы говорим, что у нас начинается эпидемический подъем, они у нас не были превышены в нынешнем эпидсезоне. И ниже заболеваемость, ниже порогов в среднем на 20%, в среднем по области, по контрольным городам. Регіструються і випадки захворювання на грип – 55 становчих проб по даним лабораторних досліджень. У основному циркулює вірус H1N1, це так званий свиний грип. Але епідемії довелося позбігнути. Такі виніки, лишать імунологи, довелося отримати і дякуючи вакцинації. Євгеній Мороз, Роман Філюсіш, телерадіокомпанія «Брест».